Ужгороди сів на 9 років за продаж наркотиків. Крім того, суд ухвалив конфіскувати все належне особі майно, окрім житла. У суді було доведено причетність чоловіка до систематичного розповсюдження метамфетаміну в Ужгороді. Раніше чоловік вже потрапляв у поле зору правоохоронців та був засуджений до 2 років обмеження волі за зберігання психотропних речовин. Наразі йому винесли вирок за статтею 309 Кримінального кодексу України, а саме зберігання та повторний збут метамфетаміну.